Хмельничанка Інна Фадорів мешкає у районі Гречан. Щоранку із сином їде до школи. З дитиною потрібно десь виходити без 28, щоб попасти на тролейбус, тому що з 8 годин тролейбуси абсолютно переповнені. Для контролю руху громадського транспорту інколи користуються онлайн-системою «Дозор», розповідає Інна Федорів. За допомогою GPS пасажири відслідковують схему руху тролейбусу чи маршрутного таксі. Буває нормально, можливо, в той час попасти, а буває, що трошки, там, наприклад, тролейбус має бути в 25 минут, а він вже поїхав в 20. Ну, це не суттєво, але розчитують люди на те все. У нас є транспортні засоби, які працюють за тимчасовими договорами. Вони не виграли конкурс, на цих маршрутах немає постійного перевізника, тому кожні 3 місяці ми укладаємо договори з перевізниками щодо обслуговування того чи іншого маршрута. Звичайно, в таких перевізників, транспортних засобів такого перевізника нема GPS-трекерів. Володимир Швець громадським транспортом користується понад 25 років. Каже, маршрутні таксі з графіку збиваються. От я їду в Дальні Гречани, чекаю хвилин, буває 20-30. Просто вивчити рух пасажирів в різні частини міста і потім відповідно змінити графік руху маршруту. За перший місяць роботи розумних зупинок міська влада розірвала договір із одним із перевізників, розповідає заступник міського голови Андрій Бондаренко. Перші дні моніторили, як працює транспорт, чи кожен транспортний засіб, який приїжджає на зупинку, він там працює GPS-навігація і його чи співпадає його прибуття з графіками руху. І якраз от за підсумками цієї роботи ми склали декілька актів, і за результатами цього ми вийшли з пропозицією з одним з перевізників розірвати договір на перевезення. Це по 43-му і 9-му маршруту. Ми не змогли отримати коментар від перевізника, з яким міська влада розірвала договір. Директор підприємства відмовив у коментарі. Не захотіли коментувати ситуацію із встановлення GPS у громадському транспорті решта перевізників обласного центру, з якими ми змогли поспілкуватись. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини «Поділля Центр».